Після архієрейської літургії за участю блаженнішого Святослава та префекта конгрегації східних церков кардинала Сандрі, представника Папи Римського, відбувся чин освячення води, загальна молитва за мир і спокій в Україні. Також на прощі відбулася зустріч молоді з блаженнішим Святославом та кардиналом Леонардом Сандрі, панахида за загиблими воїнами АТО і зворушливий похід зі свічками до святого місця. Нагадаємо, з Тернополя на пішу прощу до Зарваниці вирушили понад 1500 паломників. Ми сьогодні теж споминаємо папу Пія IX, який у 1867 році у свято верховних апостолів Петра і Павла 29 червня у Римі освятив і корони для чудотворної ікони Зарваницької Богородиці. Цікаво, що це освячення відбулося у контексті канонізації святого Йосафата. Коли Вселенська церква святкувала 1800-ліття мученичої смерті Петра і Павла у Римі. Це прославлення святого Йосафата і освячення цих корон відбулося у присутності 500 єпископів з цілого католицького світу. Що тоді думав Пій IX, коли чинив ті речі? Я думаю, що тоді Святіший Отець зрозумів, що майбутнє України, майбутнє нашого краю, як і майбутнє Європи, кується у Зарваниці –